Друзі, усім привіт! Сьогодні стартував продаж нових відеокарт компанії NVIDIA RTX 3060, котрі забезпечують високу продуктивність, живе зображення та неймовірні враження для геймерів. Тому ми із задоволенням раді представити лінійку комп'ютерів Artline з цим ігровим рішенням. У відео розглянемо технічні характеристики, можливості роботи в популярних іграх та показники в бенчмарках. Почнемо з технічних характеристик. У нашому випадку ми використовуємо відеокарту Asus версії TUF Gaming з досить хорошим охолодженням. RTX 3060 побудована на чіпі GA106 та має 3584 CUDA ядер на борту. До речі, за припущенням експертів, такий чіп буде встановлений і у 3050 Ti. Шина пам'яті відеокарти 192 біти з пропускною здатністю 360 гігабіт в секунду. Частота ядра та відеопам'яті може змінюватися в залежності від виробника та заводського розгону. Варто зазначити, що компанія NVIDIA прислухалась до прохань геймерів та звичайних споживачів відеокарт, встановивши не 8 ГБ відеопам'яті, а цілих 12, що дає можливість використовувати RTX 3060 у важких іграх з роздільною здатністю екрану 2К та нескладних проєктах у 4К. Раніше еталонною здатністю екрану вважався Full HD. Але в епоху популяризації ігрових моніторів із високою частотою оновлення з'явилося більше вимог до можливостей відеоприскорювачів. Тому сьогодні у наших тестах ми використовували здатність екрану 2560 на 1440 пікселів. В деяких іграх протестували з трасуванням променів та 1080p. Розповімо трішки про тестовий стенд. Ми взяли процесор Ryzen 7 5800X з 8 ядрами та 16 потоками, материнську плату Asus TUF Gaming B550+ з портом PCI Express версії 4.0, щоб нічого не обмежувало можливості відеокарти, а також 32 ГБ оперативної пам'яті HyperX з частотою 3600 МГц у двохканальному режимі. Однак, хочемо зауважити, що показники тестів для всіх моделей ПК Artline з відеокартою RTX 3060 будуть приблизно однаковими. Звичайно, будуть невеликі відхилення в межах 5-6%, але навіть процесори рівня Ryzen 5 3600 або i5 10400F та вище можуть розкрити потенціал цієї відеокарти повністю. Ідеальним варіантом буде використання процесорів Core i7 або Ryzen 7 нових поколінь. Використовувалися драйвера до релізної версії для преси. Почнемо з бенчмарку 3DMark TimeSpy з роздільною здатністю екрану 2К. По закінченню тесту ми отримали 9088 балів. Графічний прискорювач отримав 8758. Для порівняння у вас на екрані середні показники цього ж тесту з різними відеокартами за даними 3DMark. В цілому це дуже хороший показник з огляду на різницю в ціні з RTX 3060 Ti. Перейдемо до ігор. Розпочнемо з Apex Legends з роздільною здатністю екрану 2К на максимальних налаштуваннях графіки. В умовах активного бою з безлічю ефектів ви можете насолоджуватися сотнею кадрів в секунду на моніторі. Якщо для вас цього замало або ваша матриця Full HD, тоді просадок нижче 145 кадрів ви не побачите. Гідний результат. Та якщо зменшити непотрібні ефекти, які заважають розпізнаванню противника в диму або вогні, то в цілому можна отримати до 200 FPS. Наступна в черзі Call of Duty Warzone з максимально можливими налаштуваннями, на яких мало хто грає, але ми спробували навантажити відеокарту на повну потужність і отримали стабільні 90 кадрів в секунду на протязі всього бою, з невеликими осіданнями до 80. На високих налаштуваннях, які визначилися грою як автоматичні, вийшло 120. Погодьтеся, досить високий показник. Та завжди можна трохи занизити другорядні пункти, щоб отримати комфортні 144 кадри в секунду для монітора 144 Гц. Нагадаємо, це у роздільній здатності екрану 2К. Fortnite на епічних. 160 кадрів для цієї гри цілком достатньо. Хоча багато геймерів говорять про необхідність 300 кадрів, як CSGO. Але тут не така динаміка, та 150 кадрів з гарним монітором ідеально для цієї гри. Якщо хочете більше, можна знизитись до 1080p і отримати близько 180-190 FPS в активних боях. Тепер перейдемо до списку більш вимогливих ігор. Hitman 3 – нещодавно новий тайтл з покращеною графікою та новими місіями. Також максимальні налаштування та дві роздільні здатності екрану – 2К та 1080p. В обох випадках FPS більш ніж підходить для ігор – 85 та 170 кадрів. При цьому деталізація текстур та промальований ландшафт у грі допомагає зануритися в неї повністю. Control – своєрідний бенчмарк для трасування променів та функції DLSS 2.0. Про неї ми розповідали і в минулих відео. Але з відеокартою RTX 3060 вона найбільш корисна, адже з нею ви зможете комфортно грати з променями, при цьому отримуючи хороший фреймрейт. З відеоряду видно, що з вімкненою функцією DLSS 2.0 різниця більш ніж 2 рази. При цьому картинка залишається досить чіткою, без мерехтіння в очах та втрати деталей. А при перестрілках без DLSS геймплей стає нестерпним і управління можна порівняти з запливом на 100 метрів в киселі.
Метро Exodus з трасуванням променів та з активованою DLSS ми отримуємо в середньому 45 кадрів. Так, невеликий показник, але можна трохи опустити налаштування хоча б на один пункт та отримати комфортні 60 кадрів, не вимикаючи трасування променів. Це буде особливо корисно, коли ви дійдете до глави в лісовій місцевості. Гучна та суперечлива гра Cyberpunk 2077. Її люблять, її хейтять і її люблять повторно грати десятки разів. У цій грі ми викрутили налаштування в максимум трасування променів, а також встановили функцію DLSS на автоматичний режим та режим ультрапродуктивності. Покаталися по місту та влаштували перестрілку з руйнуванням об'єктів у будинку. У першому випадку ми отримуємо 40 кадрів з автоматичним налаштуванням DLSS та 60 в режимі ультрапродуктивності. В активному бою показники сильно не відрізняються і різницю видно неозброєним оком. При цьому зауважимо, що якість картинки практично не страждає. Функція машинного навчання відмінно справляється і грати з 60 кадрами набагато комфортніше. У людей з монітором Full HD кількість FPS буде завжди вище 70, при цьому з максимальними налаштуваннями графіки. DLSS особливо добре видно на прикладі гри Dead Stranding. Зліва з вимкненою функцією на прикладі цього дроту видно, що його текстура нерівна і є невеликі сходинки. А на великих відстанях промальовування настільки погане, що частини дроту ніби зовсім пропадають або не відображаються. Посередині тест з увімкненою функцією DLSS на параметр продуктивність. Тут відеоряд набагато краще і таких багів вже немає. Хоча присутні невеликі змазування, які непомітні, якщо грати, а не вдивлятися в текстури. Поруч DLSS упором на якість. Змазування практично відсутні і картинка стала м'якшою для очей. При цьому в усіх випадках фреймрейт залишається придатним до гри та плавним. Для RTX 3060 у цій грі і роздільній здатності екрану 2К оптимальним варіантом буде вімкнення функції DLSS 2.0 на якість. Задоволення від проходження гри ви отримаєте максимальне. Отже, підіб'ємо підсумки. RTX 3060 не стала спірною або проміжною відеокартою в своїй лінійці. Це цілком класне рішення для моніторів 2К та максимальних налаштувань графіки. Або вдалий варіант для людей, які грають в кіберспортивні ігри Full HD і їм важливий високий показник FPS. Також 3060 підійде для моніторів з співвідношенням сторін 21 до 9 при висоті у 1080p. Показники будуть на 7-10% нижче представлених в наших тестах раніше. Якщо ви додивилися відео до цього моменту і у вас є бажання придбати ПК Artlines RTX 3060, ви наш супергеймер, і ми готові подарувати вам круту механічну клавіатуру Asus TUF K3 на коричневих перемикачах. Для цього достатньо при замовленні на сайті або нашому менеджеру вказати промокод ARTLINE3060 і разом з ПК отримуєте крутий бонус у подарунок. Але поспішайте, промокод діє з 25 лютого по 8 березня включно. І всі варіанти ПК Artlines RTX 3060 ми залишимо в описі до відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. Всім до зустрічі і побільше FPS!